Доброго вечора, як завжди у цей час. Вас вітає наша інформаційна служба. В студії Наталія Якобсон розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку стисло про головне. Миколаївщина в Новий рік увійде з ухваленим бюджетом, оновленим складом виконкому та новими заступниками міського голови. Непрацюючі ліфти, заварені аварійні виходи і вічний сморід з підвалом – це реалії життя мешканців будинку на вулиці Новозаводській, 2А. Зимою і літом тече каналізація. Вони нам доказували, що вони міняють труби. Не встигли поміняти труби, у нас опять тече в підвалі. Оригінальний лавковий парк з'явився в центрі Миколаєва. У сквері напроти 22-ї школи тепер можна перепочити на лавках у формі книжкової полиці або портфеля. А далі про ці та інші події докладніше. Призначення нових заступників міського голови та затвердження бюджету на 2018 рік – основні питання, які 21 грудня депутати міської ради розглядали під час засідання 32-ї чергової сесії. Як приймалися рішення, бачила Наталя Забазнова. Питання щодо призначення нових заступників у порядку денному не було. Його включили за зверненням голів фракції до виконуючої обов'язки міського голови. Відтак роботу сесії розпочали з цього. Про затвердження на посаду заступників міського голови та керуючого справи виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Друге, про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2016 номер 13/3 про затвердження персонального складу виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Голосували за списком. Депутати прийняли рішення майже одноголосно. Заступниками міського голови стали Володимир Криленко, Юрій Андрієнко, Сергій Дендаренко та Олександр Садиков. Керуючий апаратом – Юлія Литвинова. Присутні на засіданні громадські активісти висловили своє невдоволення кандидатурою колишнього регіонала Юрія Андрієнка. Тетяна Козакова зауваження обурених активістів проігнорувала. Одному призначений перший заступник міського голови Володимир Криленко поквапився скласти свої депутатські повноваження. Керуючись пунктом 2 частиною 2 статті 5 закону України про статус депутатів місцевих рад, заявляю про складання повноважень депутата Миколаївської міської ради 7-го скликання. По тому народні обранці перейшли до затвердження бюджету на 2018 рік. Обсяг доходів міського бюджету пропонується затвердити у суму 4 мільярда 352 мільйони 650 тисяч 78 гривень. У тому числі обсяг загального фонду складає 4 мільярда 201 мільйон 898 до 30 тисяч гривень та спеціального фонду 60 мільйонів 757 тисяч 48 гривень. Бюджет затвердили. З майже 4,5 мільярдів гривень, трохи більше 6 мільйонів – це бюджет розвитку. Ще 20 мільйонів депутати передбачили для встановлення протипожежної сигналізації в 35 навчальних закладах міста. Щоправда, це лише п'ята частина від необхідної на ці потреби суми. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 6,5 мільярдів гривень доходів передбачає бюджет Миколаївщини на наступний рік. 21 грудня на 18-й позачерговій сесії обласна рада із обговоренням, але прийняла бюджет 2018. В цілому, у порівнянні із міською радою, обласна сесія відбулася без конфліктів. Полеміку викликало лише питання щодо виділення 4 мільйонів 200 тисяч гривень на співпрацю в облдержадміністрації із засобами масової інформації. 4,2 мільйони не давати на висвітлення діяльності засобами масової інформації, 3 мільйони на обласну дитячу лікарню і 1,2 мільйона залишити на ці потреби. Та більшість депутатів на таку пропозицію не погодились. За 21 рішення не прийнято. Голосуємо за бюджет в цілому, шановні колеги. За 39 рішення прийнято.
Бюджет 2018 року на 40% більше, ніж цьогорічний. Шосту частину доходів, майже 1 мільярд гривень, складатимуть власні надходження. Інше – державні субвенції на соціально-економічний розвиток. 435 мільйонів гривень депутати планують спрямувати на ремонт доріг. 6 мільйонів гривень заплановано на оздоровлення дітей пільгової категорії. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Городяни теж брали участь у бюджетному процесі Миколаєва. Відкритість та прозорість бюджету міста обговорили під час круглого столу у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Представники громадських організацій та небайдужі миколаївці зібралися обговорити питання відкритості та прозорості у міському бюджеті. Співорганізатор заходу Василь Бондар розповів про електронні сервіси, де можна знайти інформацію, хто, скільки і на що саме витратив коштів. Відкриті дані – це дані, які належать всім установам, які користуються грошима бюджету. Тобто, якщо комунальна установа або навіть підприємство там приватне, вони використовують гроші бюджету любого рівня, то їхні дані повинні бути відкритими. Не усі городяни знають, що цьогоріч у Миколаєві запроваджено конкурс проєктів «Громадський бюджет». Він дає можливість містянам долучатися до розподілу коштів міста. Умова єдина – запропонувати ідею, яка зацікавить миколаївців. Якщо нам все одно, як тратять наші гроші, то вони будуть тратитися рівно так, як це удобно корупційним силам. На розгляді міської ради вже 117 заявок. Світлана Зайко останньою подала свій проект. Хоче покращити територію навколо бібліотеки імені Марка Кропивницького. На це потрібно півмільйона гривень. Ми хочемо, щоб це була сучасна установка, яка буде доступ до Wi-Fi, на якій ми могли б розміщати інформацію у мероприятиях бібліотеки, у мероприятиях культурних в місті, які відбуваються. Тобто така інформаційна афіша. В тому числі ми хочемо рядом з бібліотекою благоустроїти сквер. Тобто благоустройство сквера вже почалось, але по определеним причинам не можемо його завершити. На проекти переможці планують витратити 10 мільйонів гривень з громадського бюджету. Усі роботи винесуть на розгляд жителів Миколаєва. Вони матимуть можливість шляхом голосування на сайті міської ради обрати найкращі пропозиції. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на Сході. Україна знову втратила одного свого військовослужбовця, ще четверо поранені. Російсько-терористичні війська продовжують провокувати українських бійців на відкриття вогню у відповідь, при цьому застосовуючи заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. На Луганському напрямку ворог з 82-мм мінометів вів вогонь по позиціях сил АТО довкола Гладосового і Травневого. Зі 120-мм мінометів противник обстріляв захисників Новотошківського. На Донецькому напрямку у вечірній час епіцентром нестабільності стали околиці Авдіївки, де противник застосував важкі міномети. Окрім того, у цьому районі загарбники випустили півтора десятка артилерійських снарядів калібру 122 мм та стільки ж мін по наших оборонних укріпленнях біля Кам'янки. Після обстрілів по житловим будинкам в селищі Новолуганському два піротехнічні підрозділи разом із співробітниками Нацполіції обійшли житлові будинки, аби виявити вибухонебезпечні предмети. Ми плануємо завершити обстеження протягом двох, максимум трьох діб. Проблема виникає в тому, що не всі домогосподарства ми можемо проникнути, оскільки нема хазяїв на місці. Зараз виконується завдання щодо координації доставки будівельного матеріалу, розгрузки матеріалу в селищі Новолуганське. Також координується завдання щодо надання польової кухні, розгортання та надання продуктів харчування для місцевого населення та працівників ДСНС, Нацполіції та всіх міністерств відомств. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. З гаслами, ультиматумами та посиленими заходами безпеки ввечері 20 грудня під стінами облдержадміністрації зібрались члени громадської ради, аби висловити недовіру очільнику області. Що не влаштовує активістів і як відреагував на їхні вимоги Олексій Савченко, знає Олександр Гордієнко.
Цього разу думки членів громадської ради розділились. 18 з 35 членів організації зібралося не в малому залі облдержадміністрації, де зазвичай відбуваються їхні зустрічі, а просто неба. У такий спосіб учасники акції протесту намагалися додати своїм вимогам до Олексія Савченка більшого розголосу серед громадськості. Никто ничего не делает, работы нет, инициатива не берется. Я уже молчу про нехтування то громадской рады, да, что к нам никто не приходил, и тоже назначение одиозных чиновников, вот он идет, кстати, да, сам Гранатуров, вот он идет, да. Мы выразили свой протест, и несмотря на это, как бы Савченко подписал, насколько я знаю, назначение, ну и в общем, я вижу, что мы просто на дне, и результатов работы нет никакой. Громадська рада створена для поліпшення комунікації між жителями Миколаївщини та облдержадміністрацією. Але голова області до учасників акції протесту так і не вийшов. Тож за годину активісти все ж вирішили переміститися в малий зал засідань. Розмова почалася на підвищених тонах. Ми вимушені були звернутися до вас, іменно на східцях, іменно в присутності, і громади, яка зібралась, і в присутності журналістів. І зробити те, що ми зробили, висловити вам як голові недовіру. Я сприймаю вашу заяву як емоційну заяву. Я сприймаю вашу заяву як необґрунтовану заяву. Я сприймаю вас як несвідомих і недосвідчених людей. Чималих емоцій серед присутніх викликала перемога Юрія Гранатурова в конкурсі на посаду керівника апарату обласної державної адміністрації. Цього не буде. Цього не буде. Достойно. Пам'ятайте про це. Цього не буде. Ми допустимо, щоб він був сидів у владі. Оцей лист. Ганебний лист, в якому ви саме зараз показали, що у вас нема жодного претензій до мене. Жодної претензії нема. Тому що навіть Гранатуров сьогодні сидить тут, як я й обіцяв. І Гранатуров сьогодні не призначений. Які питання, друзі? Конструктивного діалогу не вийшло. Члени громадської ради почали поступово розходитися, не дочекавшись закінчення засідання. А кадрові питання так і лишились відкритими. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Бездіяльність співробітників ЖЕКу чи зв'язані бюрократією руки? Мешканці будинку на вулиці Новозаводській, 2А, скаржаться на те, що житлово-експлуатаційна контора кинула їх на призволяще. Затоплений підвал, непрацюючі ліфти та заварені аварійні виходи. Зневірившись у сили офіційних паперів з печатками, люди звернулися по допомогу до четвертої влади. Валентина Макар – пенсіонерка, проживає в будинку на 12-му поверсі. Висотка з одним під'їздом. 96 квартир обслуговує два підйомники. Наприкінці листопада один з них перестав працювати. Другий час від часу виходить з ладу. Жінка страждає на астму і коли ліфти не працюють, змушена залишатись весь день вдома. Муж у мене працює, хоча він теж вже пенсіонер. Кожен день, значить, треба йти пішком. А мне вообще, у меня астма, мне очень тяжело. Я пройду немножко, и у меня уже одышка. Я вот даже с вами поговорила, вы уже слышите, как я тяжело дышу. Непрацюючі підйомники створюють проблеми не лише для літніх людей. Есть очень много маленьких детей, которые с коляской тоже спуститься не могут. Маленьких детей даже вот школьного возраста, которые сами уходят в школу, родители тоже боятся пускать по лестнице. В будинку проблеми не тільки з ліфтами. Меланія Мірсояпова мешкає на першому поверсі. Підйомником жінка не користується, однак страждає від сморіду, пліснявої вологи, які з'являються через постійно затоплений підвал. Зимою і літом тече каналізація. Вони нам доказують, що вони міняють труби. Не встигли поміняти труби, у нас знову тече в підвалі. Зимою стоїть вонь ось така, літом поки не висохне, воняє. Страдаем мы постоянно от этого. Первые этажи – это вообще. Это, квартирах это сырость, кошмар какой-то. И сырость, и все, что комары, хочешь здесь. И комары, и вонь, и блохи. В останній підвал заливало минулої неділі. У вихідний не знайшлося спеціалістів з насосом, і людям запропонували почекати до понеділка. В понедельник ми прийшли, посмотрели с утра, решили, що вона сама не уйде з підвалу. Прийняли рішення совместно з ЖКП «Південь», нашим головним інженером, що потрібно його відкачати. Визвали через ЖКП «Південь» відкачку, її відкачали. Вода ушла, підвал чистий, сухий.
З ліфтами ситуація дещо гірша. У четвер зранку мешканці будинку зателефонували до нашої редакції. Від перевантаження остаточно зупинився єдиний працюючий підйомник. Аби проблему вирішити, необхідно 25 тисяч гривень, які має виділити департамент ЖКГ. В житлово-експлуатаційній конторі обіцяють, що це станеться за місяць, у гіршому разі за два. Може, зараз кінець року може раніше вирішити цю проблему з виділенням средств на покупку нового електродвигателя. Тож, виходить, мешканцям будинку радять сподіватися на новорічне диво. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Щоб зробити свято собі, подаруй казку іншим. Під таким девізом учні загальноосвітньої школи номер 40 організували розважальну програму для вихованців Миколаївського інтернату номер 2. Серед учасників концерту дев'ятикласник Валерій. Юному актору дісталась роль доброго дракончика. Хлопець розповідає, над образом героя працював на репетиціях протягом 3 місяців. Було дуже смішно поначалу, коли все йшло по сценарію, ніхто не знав, що буде. Все дуже інтересно було. Було і смішні кадри, було і весело, і сумно, все було. Це для них щось праздник, загадка, якесь таке маленьке, але магія все-таки. Концерт приурочили до зимових свят. Сценарій писали всі разом – вчителі, діти та батьки. Вони дуже хотіли зробити це свято, і вони дійсно зробили його від душі. Це свято, воно тепле, воно живе. І я вдячна батькам, я вдячна дітям, які дійсно вклали серце, душу в це свято. У постановці взяли участь 30 дітей. Старшокласники були ведучими та грали головних персонажів. Малечі ж дістались ролі другого плану – чортенята та янголи. Глядачі, вихованці спеціальної школи-інтернату номер 2 активно долучались до концерту, підспівували та брали участь у конкурсах. У деяких з них з'явилось бажання і самим влаштувати подібне свято. Мені сподобалось Новий рік. Я хотіла бути Снігурочкою і виступала кожними днями. Більшість вихованців інтернату обділена сімейною любов'ю. Одні з них втратили родичів, інші стали сиротами при живих батьках. Директор закладу каже, для таких дітей навіть невелика увага є надзвичайно важливою. Гостей дуже люблять, приїжджають до нас школи, училища, студенти вищих навчальних закладів. Вони дуже люблять. Вони дружелюбні, люблять концерти, самі співають, танцюють. Для нас це свята, тому що у дітей свято, тому і у нас свято. І ми намагаємося зробити більш цікавим для них це свято, щоб їм було весело. На завершення юні актори подарували глядачам маленькі подарунки та пообіцяли приїхати з новим концертом наступного року. Веселий свят! Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись на Миколаїв у снігу запропонували фотохудожники. В обласному краєзнавчому музеї відкрилась фотовиставка «Зимовий калейдоскоп». Експозицію бачила Олена Міщенко. Засніжені вулиці, машини і люди. Трамвай на вкритих снігом рейках і зимовий Миколаїв з висоти пташиного польоту. На фото зовсім в іншому ракурсі пристають добре знайомі куточки міста, як на роботах Ольги Волкової. Фотографії були зроблені в корабельному районі, там, де я живу. Тобто природа корабельного району, її люди. В общем, все там, де моє місце обитання, там я фотографую більше, звісно. На виставці представлено 28 робіт. Серед учасників і професійні фотографи, і аматори. Це стане площадкою як для молодих художників, вони зможуть себе показати, так і наші відомі фотографи, які, к сожалению, давно вже не виставляли свої роботи, і ми хочемо, щоб їх теж змогли тут побачити горожани і гості Миколаєва. А побачити світлини зможуть всі, хто прийде до музею. Експозицію розмістили на першому поверсі. Зиму показали не тільки на кольорових, а й на чорно-білих фото. Я зиму знімаю мало, зима для мене имеет мало красок, и поэтому, мне кажется, черно-белая стилистика вполне зимнее настроение передает. И, ну, так получилось, две черно-белые работы.
У Любові Савєлєвої зима здебільшого чорно-біла. Взяла до рук фотоапарат 20 років тому вже дорослою людиною. На сьогодні вона художник Міжнародної федерації фотомистецтва. А от Ігор Єрмалаєв, журналіст, мандрівник, фотографує з дитинства. Зараз використовує цифрову техніку, але й досі пам'ятає свій перший фотоапарат ФЕД. На виставці представлені 4 роботи фотохудожника. Ось такий маленький кусочок чуда ми вирішили подарити нашим горожанам. А мои работы – это сняты как в Украине, так и за границей. Одна работа снята в Николаеве, это на берегу Южного Буга, такой вот уютный уголочек с скамеечкой. Цієї зими в Миколаєві снігу ще не було, але новорічного настрою хочеться. Тож фотографії засніженого міста, на думку фотохудожників, це маленьке віконечко в казку. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ніколаївські новості – найкраща друкована газета, а «Приступ на стіні» переможець серед інтернет-видань у висвітленні спортивних подій. Обласна асоціація спортивних журналістів разом з Миколаївським відділенням Національного олімпійського комітету підбили підсумки конкурсу «Миколаївщина Олімпійська 2017». 21 грудня нагородили переможців. Організатори конкурсу відзначили також найкращих спортивних журналістів. Ними стали Олександр Двойнісюк та Юрій Малишев. Нагороди отримали також кореспонденти-ветерани. Серед лауреатів і редакція Миколаївської регіональної дирекції Національного суспільного телебачення України. Щоб визначити переможців, члени журі протягом року вивчали публікації та відеоматеріали конкурсантів. Механізм був професіоналізм, якість, оперативність – це три головні фактори. Наскільки це актуальний матеріал і наскільки його підхоплять ці публікації в іншій пресі, ну, я маю на увазі вітчизняні і зарубіжні. Нагородили медійників не тільки за творчі, але й за спортивні здобутки. Призи отримали найбільш активні учасники 18-ї спартакіади журналістів. Лавки у формі книжкової полиці, лежака та навіть портфеля. У Миколаєві відкрився лавковий парк. Де він розташувався та які ще сюрпризи очікують на містян, дізнавалась Євгенія Голубова. Кожна лавочка в своєму роді унікальна і дуже цікава, тому, в принципі, мені подобались всі. Яна Біляєва – український дизайнер. Вона створює найрізноманітніші портфелі та рюкзаки, котрі продаються по всьому світу. Коли їй запропонували приєднатися до цього проєкту, погодилась відразу. Тепер її ранець, вже не з тканини, а з металу, прикрашає сквер юних героїв. Я вважаю, що це безумно прекрасний повод створити щось прекрасне для міста і для людей, які живуть, для дітей, які потрібні в чомусь цікавому, прикольному. Олександр Гончаров – співорганізатор проєкту «Лавковий парк». Розповідає, ідея виникла випадково, адже 2 місяці тому зробив опитування серед містян, чого найбільше не вистачає Миколаєву. Были мнения, что у нас плохие дороги, что нет там биотуалетов, мало урн. И одно из частых такого мнений было о том, что у нас город достаточно тусклый, серый и хочется чего-то яркого, такого активного. Поэтому мы решили сделать наш креативный проект «Скамеечный парк» и начали собирать на него средства. 60 тисяч гривень на втілення цієї ідеї зібрали за 2 місяці серед городян. За ці кошти зробили реконструкцію дитячого майданчика та створили 5 креативних лавок. Серед них у формі лежака, ранця, а також полиці з книжками, де можна обмінюватись виданнями безкоштовно. Молоді матусі, які щодня гуляють тут з дітьми, кажуть, тепер сквер став і привабливішим, і зручнішим. На самом деле с лавочками здесь действительно была проблема, потому что парк большой, а лавочек очень мало. Особенно в летний период все время очереди стояли из бабушек, из родителей с детьми. А вот особенно в зоне, где детская площадка, это вообще праздник просто. Отдохнуть в тени деревьев – супер идея. Після презентації лавкового парку автори проєкту організували ярмарок. На зібрані кошти планують зробити ще декілька нових креативних лав. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, про яку ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба на цьому не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відшукувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі.